У виставковій залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України відкрили чергову персональну виставку художника з Рожнятова Миколи Качура під назвою «Несумісність». Представлена на суд глядачів експозиція налічує 42 картини. Це пейзажні полотна, в яких відображено красу рідного краю, сюжетні роботи, де автор передає спогади свого дитинства, а також картини, написані після 24 лютого 2022 року на воєнну тематику, в яких автор передає свої переживання. В основному це пейзажі, де я намагався передати велич і красу рідного краю. Ну і також роботи сюжетні, де більше я працював спогади дитинства, десь те, що мене хвилює, що я, свої бачення я постарався передати на полотно. Я не знаю, як воно, я нічого не нав'язую, але десь щось старався показати, то, що мене хвилює. Малює Микола Качур не так давно, та вже провів чимало персональних виставок і був учасником всеукраїнських. Фахівці кажуть, що пан Микола – митець, роботи якого впливають на враження людини, заставляють її думати. Його роботи актуальні, справжні. Він творить для того, щоб бути цікавим глядачеві. Тому поціновувачі творчості Миколи Качура із зацікавленням очікують його виставок. Постійно із зацікавленням очікую нової виставки Миколи Качура, тому що часто він експонується у нашому музеї мистецтва у Івано-Франківську. Справа в тому, що кожен митець в силу свого таланту, вдарування виконує поставлені перед собою завдання по-різному. Те, що робить Микола Качур, є дуже щирим. Його, напевно, мало цікавить те, чи вдасться йому реалізувати свій твір. Його більше цікавить сам процес творчості. Його твори є настроєві, вражаючі. І я гадаю, що будь-яка людина, яка огляне виставку, вона не залишиться байдужою. Тому що Качур – це той митець, який провокує у людини думку, враження. Це саме те, що і потрібно сучасному мистецтву. Тому що ми знаходимося не в 18-му і не в 19-му столітті, де від художника потребувалося якогось такого, знаєте, рафінованого, вишколеного живопису. Тут треба щось інакше. І саме Микола Качур є актуальним художником. Він є справжній митець, який творить не для кон'юнктури, він творить для того, щоб бути цікавим глядачеві. Під час відкриття виставки глядачі вразили нові роботи Миколи Качура, які свідчать про ріст його як митця. Раніше знали його як пейзажиста, а тут представлені сюжетні полотна. Нові роботи, які я ще не бачила, мене дійсно вразили. Більше я була знайома з Качуром як з пейзажистом, а тут його види міста направду вражають. Росте по собі кожну виставку, яку оцінити, ріст, напрямки, пошуки – це дуже цікаво. Ось на сьогодні дуже мене здивував урбаністичним таким пейзажем, як він це робив. Бо те, що ми раніше бачили, як він це робить, гори малював, чудово. А сьогодні ось дивіться, який урбаністичний пейзаж зачіпає буквально то. І це все нове. Тобто потуга така є до росту, що дай Боже йому. Мистецький ріст Миколи Качура відзначає і Володимир Борович. Свого часу пан Володимир мав змогу слідкувати за творчістю художника як начальник відділу культури Рожнятівської райдержадміністрації. До речі, Володимир Борович анонсував наступну виставку Миколи Качура в Брошнів осаді, бо вважає, що вона варта уваги тих, хто цінує мистецтво.
Знаю його давно, адже ми познайомилися ще в далекі 90-ті роки. І практично останнім часом він зрісся художник, тому що вже десяток його таких яскравих творів афішується на персональних виставках. Сьогодні виставка проходить Івано-Франківську, але я переслідував його виставки і у Львові, і в Франківську, і в Рожнятові, і не тільки. І ця виставка згодом переїде в селище Брошнєва сада, яку я щиро хотів би представити вже на виставці в Народному домі селища Брошнєва сада. Тому що ця яскрава виставка заслуговує на високу оцінку людей, які цікавляться мистецтвом. Нове у творчості батька свого чоловіка бачить і невістка Миколи Качура пані Тетяна. Вона акцентує в тому числі й на полотнах, створених художником після 24 лютого 22-го року, в яких митець відображає окремі фрагменти нинішньої війни. Те, що, на жаль, переживає в останні роки український народ. Микола Романович, він як завжди, він ніколи не стоїть на місці, він завжди в пошуку нового стилю, нових кольорів. Тому цього разу знову ж таки нові, щось нове. Особливо зверніть увагу, ось тут є Закарпаття, воно дуже відрізняється, ну як на мене, тому що я постійно бачу і вони кардинально інакші для мене. І моя улюблена 24 лютого, не знаю, чи ви бачили їх, вона дуже передає стан, напевно, кожного з нас 24 лютого. Роботи Миколи Качура, представлені на виставці в обласному центрі, попри підняті ним надзвичайно важкі для сприйняття теми, вразили присутніх гамою кольорів і світла. Його полотна яскраві, світлі, емоційні, змістовні й цікаві. Коли я зайшла в п'ятницю в цей зал, коли формували експозицію, мене вразила сама ситуація кольорова і світла. Надзвичайно світлий зал, дуже такі емоційні, дуже життєрадісні кольори, попри те все, що теми підняті неоднозначні. У зв'язку з обставинами, котрі є в нашій країні, загальні виставки у нас відбувалися за графіком, а персональні, на превеликий жаль, траплялися дуже рідко. Ось тому особливо сьогодні увага до цієї експозиції, до цієї роботи, і відразу велика шана і честь нашому Миколі, котрий люб'язно поділився своїм творчим доробком.